Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Стримати велику воду майже неможливо. Та хоча б частково захистити територію від руйнівних повеней намагаються рятувальники разом з військовими та волонтерами у різних містах Польщі. Якщо протягом доби рівень води втримається і поступово почне спадати, усе буде добре. З понеділка польська армія розпочне операцію «Фенікс». Будуть ліквідовувати наслідки стихійного лиха. Необхідно розчистити шляхи, доставити питну воду та їжу і за необхідності продовжити евакуацію населення. До постраждалих регіонів приїхала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Пообіцяла виділити 10 мільярдів євро з фонду згуртованості для країн Центрально-Східної Європи. Гроші підуть на відбудову доріг та зруйнованих будинків. Ми маємо разом протистояти таким викликам, як стихійне лихо. Серце охоплює розпач, коли бачиш такі страшні руйнування внаслідок повеней. Та скажу, що вселяє надію згуртованість людей та країн, волонтерів, які невтомно працюють і допомагають постраждалим. В угорській столиці вже доволі сонячно. Та краєвиди як для місцевих, так і для туристів незвичні. Набережна Будапешта, де можна було прогулятися, нині схожа на канали у Венеції. Дунай розлився і затопив вулиці. Вода підібралася до будівлі парламенту. Громадський транспорт тимчасово перестав курсувати. Рівень води зростає і може сягнути рекордних 8 метрів. На боротьбу зі стихією мобілізували 6 тисяч рятувальників та військових. До робіт залучили навіть в'язнів. Прем'єр Віктор Орбан вже розкритикував Брюссель за нібито повільну реакцію на масштабні повені. Заявив, якби ми чекали на допомогу Брюсселя, були б по шию у воді. Країна в безпеці попри серйозні ситуації. У нас нема нестачі в обладнанні чи фахівцях. Завдяки волонтерам ми добре змогли підготуватися. Якщо не станеться чогось непередбачуваного, ми зможемо контролювати масштаби повеней. А вже наступного тижня вода спаде, і ми почнемо ліквідацію наслідків стихії. Досі закриті школи та скасовані потяги через підтоплення на півночі Італії. З регіону Емілія-Романія евакуювали тисячі людей, адже є загроза розливу річок. Циклон Борис, який вирував у Європі, вже втрачає силу, тож до України стихійне лихо не дістанеться. Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини.